Свою любов до рідного Хмельницького Юлія Трімасова висловлює в авторських листівках з архітектурою міста. Художниця зображує акварельні портрети цегляної архітектури початку ХХ століття. Я хотіла, щоб наше місто в людей асоціювалося не саме з речовим ринком, а саме з неповторною архітектурою. Колорит міста я вбачаю в маленьких комфортних вуличках, в озелененні, в цегляному стилі архітектури неповторному, який присутній саме тільки в нашому Хмельницькому колишньому Проскурові. Юля за освітою архітектор. Каже, під час розробки дизайн-коду вулиці Проскурівської робила фотофіксацію історичних будівель. Саме тоді почала помічати на них деталі, на які раніше не звертала увагу. Я думаю, що всі корінні хмельничани пробігають повз Проскурівську, дивляться тільки на якісь крамниці, магазинчики і ніколи не піднімають свій погляд вгору, не дивляться, не роздивляються ті будівлі. Адже ми звикли до того. І одного разу навіть я проходила повз вулиці Хмельницького, і я собі так вирішила, а що, якщо я подивлюся на наше місто поглядом туриста? Художниця каже, зображує історичні споруди, аби привернути увагу до їх унікальності. Спонукає хмельничан до збереження самобутності міста. У творчому доробку авторки півсотні листівок. Створено дві серії малюнків. Першу серію листівок я довго думала, як же ж назвати. І враховуючи те, що я не помічала красу рідного міста дуже довгий період часу, я вирішила назвати її Хмельницький, якого ми не помічаємо. Бо ж дійсно, ми не помічаємо цієї краси. На звороті кожної листівки я стараюсь кількома реченнями написати історичні дані про цю будівлю. Друга серія робіт – це акварельні замальовки історичних будівель, які, на жаль, осучаснили, розповідає архітекторка. І ті назавжди втратили свою самобутність. На зображеннях цих листівок будівлі, які змінили свій зовнішній вигляд. Зазнали добудови, надбудови. Є будівлі, в яких збережений тільки виключно другий чи третій поверх, а, на жаль, перший був змінений. Така мені спала на думку назва для цієї серії листівок «Проскурів втрачене». Тобто це той Проскурів, якого ми вже не повернемо. Але він в тому первісному вигляді зберігається і зображений на листівках, які я малюю. Авторка власноруч виготовляє не тільки листівки, але й конверти для них. На своїх сторінках у соцмережах Юля розміщує фото та відео архітектурних листівок на фоні оригіналів. Листівки купують не тільки хмельничани для пам'яті про певні будівлі, а їх почали дарувати і надсилати в інші міста України як сувенір від Хмельницького, а також вони є за кордоном. 8,5 тисяч гривень від продажу листівок архітекторка передала волонтерам на закупівлю медичних турнікетів для ЗСУ. Наталія Поляниця, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.